Хотели сынок лыжи. Позвонду. Маньше. В домі було, це його викинуло. Ми там розваля шукали, це все, а він тут лежав. Ніхто не знав, що він тут лежить. Ніхто не знав. Думали, може, на кришу викинуло, а виявляється, ось він тут. Якби з самого початку час. Час він тут лежав, ніхто не знав, що він тут лежить. Звука ніякого не було. Вообще даже не чути ніякого звука. Только взрыв, да? Просто взрыв и все. Огонь, взрыв и пожар пішов. Сьогодні станом на цю обов'язково змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі. Хіба так можна це? Хто ждав, що таке це буде?